Якою є мета вашого візиту в Харків? Мене запросили в Харків, до Харківської школи архітектури, прочитати лекцію про залучення громадян до створення міських просторів. Будинок Нюрнберга пропонує різні культурні і освітні напрямки для представників наших з вами міст. Як загалом відбувається взаємодія Харкова і Нюрнберга останнім часом? Дійсно, за рахунок пандемії, я думаю, що цей обмін між нашими містами, він став трохи меншим. Тим більше мене дуже тішить, що я маю змогу сьогодні бути тут. Ви праві, що ця палетка, скажімо так, послуг і можливостей, які пропонує Дім Нюрнберга, є дуже різноманітним і є багато можливостей, особливо для молодих людей, відвідати молодим людям з Харкова Нюрнберг і навпаки. Сьогодні ви спілкувалися з молодими архітекторами в Харківській архітектурній школі. Як враження і якою має бути освіта в цьому сегменті? У мене дуже позитивні враження, і поспілкувавшись, я зрозумів, що ми є дуже подібними, ми стикаємося з дуже подібними викликами, але інколи знаходимо різні рішення до цих викликів. Мене дуже здивувало, що тема залучення громадян до планування міських просторів тут є такою гарячою, активно обговорюваною, що громадяни прагнуть, вони дуже хочуть бути залученими до цього процесу. Я маю враження, що тут є величезний запит на участь. Що означає зручний міський простір? Das Wort bequem, darüber stolper ich jetzt gerade. Ну, ви знаєте, слово «зручний» мені тут трохи незручне, тому що йдеться не про зручність, а радше йдеться про те, як себе почуваєш у тому чи іншому просторі, чи тобі там добре, чи тобі там недобре. І слово «зручне» – це часто так розуміється, особливо в німецькій мові, що людина прийшла в зручний простір, сіла, лягла і нічого не робить. А йдеться про те, що міський простір спонукає до якогось обміну, спонукає до активностей, і йдеться про його якість радше, ніж про його зручність. Чи бачите вже, що варто змінити в Харкові, аби він став зручним для містян? Ну, власне, ці місця є доступними, тобто мобільними доступними, мається на увазі, що вони існують і можна до них дістатися. Але йдеться про те, що проблема є і тут, і в Нюрнберзі, яка полягає в домінанті автомобільного транспорту. Автомобільний транспорт, який домінує, він нас бере в заручники, начебто, так? Він обмежує наші можливості. І чим менше ми даємо йому простору, тим більше ми самі виграємо. Даємо від цього, тим більше вільних місць, вільних площ звільняється в місті, які можуть бути використані як площі для суспільного вжитку, скажімо так, як громадські площі. Gewonnener Raum, der würde durchaus auch zu mehr Aufenthaltsqualität führen. Як приймається рішення про зміни в Нюрнбергу і в Німеччині загалом? У нас є, звичайно, такі великі, скажімо так, документи або рішення, що стосуються долі великих площ. Цим займаються ті люди, які відповідають за планування міста, містобудуванням займаються. Ну, але коли йдеться про якийсь менший масштаб, про будівництво або перебудівництво площі або майданчика дитячого, там ми утворюємо такий діалог між громадянами, між міською владою, і професійною спільнотою для того, щоб були почуті усі голоси. Und die reden miteinander, damit die Planer die Bedürfnisse der Bürger akzeptieren und respektieren. Nicht alles, was sich die Bürger wünschen, kann man auch umsetzen. Звичайно, не все, що хочуть громадяни, можна втілити в життя. Деякі ідеї нереалістичні через брак коштів, через бюджетні якісь обмеження, але дуже важливо мати сам по собі цей діалог і можливість давати залученим сторонам висловитися. Man tauscht sich aus und zum Schluss hat man ein Ergebnis, in dem sich auch alle wiederfinden sollten. Чи завжди влада і громада готові щось змінювати? Es ist ein durchaus ein Dialog, der auch
Це діалог іноді ведеться в рамках протиріч, насправді він не завжди проходить без перешкод. Іноді буває, що якісь представники громадських об'єднань навіть подають в суд. І тоді на термін, поки триває розгляд цієї справи в суді, мають бути призупинені всі роботи над проєктом. Erst nach Jahren wird ein Urteil gefällt. Das heißt, der Prozess des Projekts wird auf lange Zeit hin gestoppt. В нашому суспільстві, мені здається, є проблема, що ми дуже фронтально подаємо свою точку зору іноді, і є такі залучені сторони, такі стейкхолдери, які не готові ані на крок відступитися від своєї дуже жорсткої позиції. І може бути таке, що хтось, хто проти, настільки втручається у реалізацію проєкту, що практично робить його неможливим, передусім економічно неможливим, через те, що якщо все це триває довго, то це і коштує багато, тому що роботи з планування коштують грошей. Але зазвичай ми приходимо до якогось компромісного рішення і до реалізації, власне, проєкту. Які є дієві важелі впливу заради покращення урбаністики? Тут необхідно вже енергію і якийсь доробок вже прийдешних поколінь, молодих поколінь, тому що у кожного покоління своє бачення того, як має виглядати місто. І взагалі місто розвивається безкінечно, немає жодного такого пункту, коли ми скажемо, все місто готове і значить, далі воно не розвивається. Воно розвивається постійно. І я думаю, що у нового покоління архітекторів, архітекторок будуть абсолютно нові ідеї, які, звичайно, вплинуть на урбанізацію. І дуже добре, що так.